приблизно ось такого кольору. У мене немає такого переходу від темного до вишневого, але ось така русалочка Аріель в мене вдома. Я вже ношу її, мабуть, рік, майже рік, без одного місяця рік. Хочу сказати, що так, є різниця між перуками на сіточці знизу і ручної роботи. Жалко, що не передається прям світло. Ну, приблизно ось таке, такий кольор. Стиглої вишні. Ця моделька просто шикарна з цим переходом. Мені подобається. А хто до нас недавно приєднався, то я ще раз вам, дівчаточка, нагадую, що цей ефір в нас присвячений кардинальним змінам. Якщо ви носите перуки по якихось причинах, тобто по такому захворюванню, як мене, тобто алопеція, або ж ви любите змінювати образи, але не так, знаєте, що ви блондинка і тут собі купили зелену перуку. До чого я веду? До кардинальних змін. Можете собі просто дозволити все, що ви хочете. Так, що наступне? Хочу вас ще трішки здивувати. Клас, зараз буде просто теж бомбезніша моделька. Так, я втратила розчісочку. Зараз її причешу, щоб все зразу було гарненько.